Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі. Я якби ні на що не натякаю, але натякаю вам, про що буде сьогодні наше відео і влог. Але давайте розбиратися з усім поетапно. Спочатку розкажу вам декілька лайфхаків, які вам допоможуть по життю. Підемо з вами в класний мішленівський ресторан з просто офігенським видом. І також, звісно, розповім вам про пропозицію. Так що, поїхали! Йду на пошту зараз відправляти самі офігенські джинси в моєму житті. Дуже крута якість, дуже класний колір, такий, як я хотіла, класна модель, але по довжині вони на мене короткі, блін. Хоча в поясі великі, в мене розмір S, я взяла S, вони трошки великуваті в поясі. І зараз я думаю, окей, відправлю їх назад і можу все-таки ризикнути купити собі M-ку. Вони будуть довші, але в поясі вони будуть більші. Коротше, не знаю, що робити. Зараз підемо на почту відправляти, а потім як буде. До речі, в Туреччині взагалі немає ніяких проблем з поверненням товарів. Онлайн-покупки можна повертати навіть через місяць. Поки я йшла на пошту, я зрозуміла, що ми з вами домовлялися в Інстаграмі нарядити, так скажемо, наш дім і підготовити його до осені. І я обіцяла засняти вам влог, як я це роблю. Тому мені для цього було потрібно декілька елементів, яких не вистачало вдома. І я відправилась в маркет. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, тик-тик, швиденько підпишіться, тому що я там розповідаю дуже прикольні теми, підіймаємо з вами і спілкуємося кожен день. Боже, погляньте на цю красу, вже в Стамбулі просто осінь. Я так люблю оці маленькі гарбузи. З них дуже класний суп виходить. Ще їх ціна. 33 ліри за штучку. І ще є 35. Класні такі взагалі. Навіть, знаєте, для декору поставити на стіл. Теж прикольно. Любі мої, в Туреччині дуже погана ситуація з трубами, тобто каналізацією. І, в принципі, прийнято тут чистити труби, як самим постійно, так і визивати службу. І якщо ви цього робити не будете, на жаль, буде йти поганий якийсь запах з труб, чи, можливо, буде забиватися стояк. І це, на жаль, нормальна система в Стамбулі. І саме сьогодні мені потрібно прочистити трубу. Я це роблю десь раз на місяць. І це важливо, тому що ну, у вас не буде запаху. Хто живе в Стамбулі, особливо в центральній частині типу Шишли, він знає, що ви навіть можете просто відкрити воду з крана і буде такою трішки тухлятиною піддавати. І, до речі, в Стамбулі не можна пити з крана воду, тільки якщо ви ставите фільтр. Для цього діла я купую ось таке лавабо Ачиджі, тобто відкриває труби. Тут три пакетики, один пакетик. Ось так от виглядає. Його вистачає тільки на одну раковину. І щоб почати цей весь процес, нам потрібен кип'яток. Тому йдемо ставити воду спочатку. Так, тут в нас вже кипить водичка. Беремо один пакетик цієї жижі і засипаємо ось сюди. Потім беремо наш кип'яток. І починаємо трішечки заливати і чекаємо, поки воно там буде шипіти. Потім ми зупиняємось, чекаємо і знову заливаємо до кінця. Так, почули, да? Перестало жижати. І тепер легесенько знову ллємо кипяточок. Вже до кінця виливаємо ось цей чайничок. І тепер, що важливо зробити, це відкрити холодну воду, щоб воно промило наші всі труби. І ось таким ось чином ми просто повторимо цю процедуру з усіми нашими трубами в будинку. Ну, окрім туалету. Стамбул інколи вимушує робити і такі штуки.
Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Будь ласка, залишайте свої коменти, що ви думаєте з приводу цього вологу. Якщо ви хочете більше вологів, теж дайте мені знати. І, можливо, у вас є якісь цікаві теми, на які можна засняти крутезне відео. Теж буду дуже-дуже вам вдячна. Таким чином ви допомагаєте мені розвиватися на моєму поки що міні-каналі. У попередніх відео я вам вже казала, що мені потрібно максимально продати речі, які я не одягаю, тому що мене чекає переїзд. Щось у мене тут сережка закрутилась. І я не хочу перевозити всі речі, які я не ношу, тому я вирішила ті речі, які в гарному стані я продам, які такі, знаєте, прям, ну, майже не носилися. Є ще частина речей теж в гарному стані, але я їх одягала більше, ніж там 3 рази. Я їх віддаю в такий банк речей. Такі у нас спеціальні бокси стоять, я вам в попередніх відео показувала. І ви туди викидуєте свої речі, які ще придатні вже, які придатні ще до носки, да? Але можливо ж там чи вийшли з моди, чи ви їх там більше ніж 3 рази вдягли, але все одно ви надаєте цим речам якби друге життя. От, і решта речей я віддаю стандартно в H&M переробку, і вони зараховують 15% на знижку на їхні товари потім. Це вже ваше право використовувати чи не використовувати, вона там мінімум на рік дається, ну, тобто ви там, типу, за рік можете 100% щось там купити. І саме сьогодні у мене буде продаж одної моєї сукні, дуже гарної якості Zara. Зараз вам покажу. І в Туреччині є служба карго, така доставка, да? Яка відправляє, приходить до вас додому, забирає. Тобто у нас, в принципі, всі посилки додому приходять, ми не ходимо на пошту, але зараз вже внедрили цю нову функцію, що навіть, щоб відправити назад, зробити, знаєте, повернення, чи відправити якісь ваші речі, які виходить ще продавати, ця служба приходить до вас додому, і, як правило, ціна безкоштовна, ну як, воно, типу, включається в цей ціну сайта, де ви продаєте. Тобто саме ви платите потім за це карго з урахуванням ціни цієї сукні. Зараз покажу вам, що за сукню я продала. Ось така красива сукня, вона мені дуже-дуже подобається, в неї класна така тканина, типу атласу, знаєте, і дуже гарна якість, незважаючи на те, що я харю Зару, і я взагалі не люблю Зару, але є в мене пару речей із Зари, буквально 1, 2, 3, які реально дуже крутої якості. І ця сукня саме така, мені вона подобається, але я вже її стільки разів надягала, і вже, знаєте, вона мені приїлася. Плюс вона така контрастна, вона запам'ятовується. Тому я вирішила її продати, тому що я вже більше року, а то і 2, взагалі її не ношу. І щоб ця служба прийшла і її забрала, вам потрібно покласти цю сукню в якийсь темний пакет і його закрити. Чи скотчем, чи просто зав'язати. Ось так це просто виглядає. Потім що відбувається потім? В цій програмі, де ви продаєте цю річ, вам приходить ІАД-коду, ой, карго-коду, тобто код на відправку карго. До вас приходить кур'єр, до цього ви берете рандеву, кажете, що, наприклад, сьогодні там я буду вдома, сьогодні може прийти кур'єр. І протягом сьогодні він приходить, ви йому називаєте номер своєї ID-карти, віддаєте пакуночок і кажете, це карго-коду, код карго. І все. Потім чекаєте, і як тільки покупець отримав цю посилочку, вам на рахунок зараховуються кошти. І потім ви можете настроїти автоматичний платіж, який поверне вам всі кошти на вашу банківську карту, як це у мене. Або ви можете накопичувати в цій програмі, а потім виводити однією сумою. До речі, хто в Туреччині, я можу сказати, що я продаю через Dolab. Це дуже вигідно, і в принципі в мене ніколи не було з ним проблем. Одна із наших подружок, моїх подружок, україночок, їде в Європу. А вже, напевно, назовсім. Мій аутфітик показую вам. І ми йдемо на girls party. У нас
насправді ми не знаємо, чи вона їде туди назовсім, чи вона потім повернеться, але скоріш за все вона не повернеться, вона залишиться в Європі. Тому ми сьогодні вирішили її якби провести. Насправді, на зустрічі з подругами ми нічого не засняли, тому що нам було дуже так сумно. І знаєте, одна із нас переїхала в Європу, інші в якомусь теж незрозумілому положенні, що робити далі, як жити далі, залишатися тут, переїздити в інше місто, переїздити в іншу країну. Ну, ситуація така, знаєте, зараз неоднозначна, скажімо так, в Туреччині. І нам було дуже сумно, але ми відправили одну нашу пташечку, і вона вже зараз в Італії. Насолоджується сонечком і висилає нам відоси з цінами і каже: «Боже мой, боже мой, тут набагато дешевше, ніж в Туреччині». Такі от справи. Ну і переходимо з вами до найцікавішого, я вважаю. Їдемо ми з моїм вже нареченим, спойлер, в машині. Він мені каже: «Слухай, в ці вихідні у нас є плани». Я кажу: «Які плани? У нас ніяких планів нема». Він каже: «Ні, є плани, ми йдемо з тобою в ресторан». Ну, я не буду тут, знаєте, якось брехати вам. Я знала, що він мені хоче робити пропозицію, я тільки не знала, коли. Тому що я вже казала багато разів у своїх відео і влогах те, що я продаю лишні речі, ми купуємо меблі, яких не вистачає, тобто в нас вже все до того йде. От, я тільки не знала дату, коли він це мені запропонує, скажімо. І я така: а мені потрібно бути на каблуках?» А він такий: «Ну, ти завжди ходиш на каблуках в ресторан?» І я така: «Все, пропозицію робить». Я, значить, така вдяглася, нафуфирилась, така, знаєте. Ми їдемо вже в цей ресторан на вихідні. І він мені каже таку фразу: «Ну, ти ж хотіла частіше ходити в круті якісь ресторани, прикольні, з незвичайною їжею. Ось я і вирішив це втілити». І я така: «Все, пропозиції сьогодні теж не буде». Я вже така на розслабоні, ми приїхали в цей мішленівський ресторан, він його замовив попереднього, потрібно замовляти. От, ми приїхали, поїли гарної їжі. Зараз буду спочатку вам показувати, що ми їли. Саме цей ресторан, він більше рибний, ніж м'ясний, хоча м'ясо теж було. Я собі замовила своїх улюблених равликів і мій замовив собі темпуру, креветку, яка була неймовірно класна. Подивіться на ці келихи, вони просто офігенські. Нам дуже сподобалися коктейлі. Вид на мост, на Босфор. Це все настільки класно. Попередньо потрібно робити обов'язково резерв в цьому ресторані, тому що ви просто так, приходячи туди, не попадете. Хочу сказати, що сервіс дуже крутий. І зараз ви бачите м'ясо, яке було надзвичайно ніжне і витримане. І, звісно, я замовила собі роли, тому що тут саме крутий шеф по ролам. І я така сижу і кажу своєму: «Зніми мені відосик для інстаграмчику», навіть не підозрюю на те, що він собі там замислив. Але погодьтеся, відео дуже прикольне для інстаграму, і я його обов'язково використаю. До речі, келихи, з яких ми пили коктейлі, дуже такі нереально гарні, і в них реально такий, знаєте, ексклюзивний дизайн. І ми подумали, що можна купити ці келихи, якби на згадку, що ми були в цьому ресторані. І ми запитали, де вони купували ці келихи, і виявилося, що в цьому ресторані в них є якби контракт з одним дизайнером, який розробляє тарілки, різний посуд саме під цей ресторан, і ви можете купити. І коли ми запитали ціну, один такий келих, він навіть не келих, він як кубок, він повністю із срібла, і коштує він $1000.
один. І ми такі сидимо, о, ми пили коктейлі з келихів за $1000. Звісно, що ми їх не купили, бо це дорого для келихів. Можливо, колись у нас будуть кошти купляти такі келихи, але не зараз. Але ці келихи дійсно запали нам в душу, і в них реально такий класний дизайн, і ми подумали про те, що це дуже крута ідея, коли ось так от ресторани співпрацюють з якимись дизайнерами і роблять не тільки класну і якісну їжу, а ще й отакі різні свої фішечки. Ну і з тим, що ми сидимо, вже поїли, десерт з'їли, сидимо, спілкуємося, п'ємо коктейльчики. І він мені каже, я там щось обіцяю, бла-бла-бла, я вже навіть і не пам'ятаю, що він там обіцяв. А я така, я не обіцяю, тому що, типу, нема пропозиції, я не обіцяю. І він такий, є пропозиція, і таки дістає цю каблучку. Я така, о май гад, Яна, ти як завжди, просто ти як завжди. Ну, ось так от вийшло, як вийшло. І зараз ми будемо вже готуватися до весілля потроху. Побачимо, як воно все буде, але якась така історія. До речі, як вам? Привітання приймаю в коментарях. До речі, хочу сказати ще пару слів про це незвичне крем-брюле. Воно реально дуже смачне і по смаку таке саме, як я куштувала у Франції. І найкращий чизкейк. Реально, я вам дуже раджу, якщо ви будете в цьому ресторані, обов'язково скуштуйте. Sen Evren'i yersin. Fark ettin mi? Evet, ben onun kararını çoktan verdim. İlk gördüğüm an anlamıştım sana. O kadar mı? Ben sana. Просто дитя не спало всіми ночами. Не спало, просто не спало, ну взагалі не грамо. Ну взагалі не грамо, не спало це дитя. Не грамо. Що ви можете сказати своє виправдання? І спала просто без задніх лап, без задніх лап. Переходимо до моєї улюбленої частини. Це декоруємо наш стіл. У мене завжди стіл в салоні, в залі задекорований. Я не люблю, коли просто голий стіл. Мені потрібно, щоб там якісь квіточки були, якась доріжка була. Давайте це робити з осіннім акцентом прямо зараз. Ну що, любі мої, ми з вами домовилися, що будемо робити осінній декор разом. Ви знаєте, що у мене тут на столі завжди стоять вазони, бамбук. До речі, воно я їх прибрала, поки ще не знаю, куди я їх поставлю. Але хочеться щось змінити і зробити щось з осіннім акцентом. Ну, по-перше, я хочу щось поставити на середину стола, як завжди. І виставити туди чи свічки, чи щось таке. У мене є ось таке блюдо. І ще у мене є ось така штучка для сніданків. Я зараз вирішую, що буде краще. Мені здається, так як моя дощечка, вона по кольору не співпадає з оцим. Краще я візьму за основу ось це блюдо. Ну що, початок покладено, ще не знаю, стелити ось цей рунер, чи доріжка, чи як воно називається, чи не стелити. Мені здається, що воно буде класне по співпаданню кольорів, але я ще до кінця не впевнена. Хоча ні, напевно постелю. Давайте експериментувати. Ну що, мені здається, ось так вже набагато краще. Я тепер думаю, чим доповнити. Мені ще сьогодні прийдуть такі гарбузи невеличкі, я їх ще поставлю на цей деко, чи як воно називається, тарілка. І ще в мене є
різні шишечки. Бачите, є бавовна, звісно, як у поважної українки. Думаю, чим би це все розбавити. Тому що мої античні підсвічники не будуть мечитися з цією тарілкою. Мені потрібно тут вигадати щось інше. Так, у мене ще були отакі сухоцвіти. Я їх додала в такі античні підсвічники. І чомусь одна свічка пофарбувалася від червоної, але то нічого, все одно будемо їх палити. І ось такі самодільні я робила з пляшок з-під вина, підсвічники з червоними свічками. І я планую тут ще додати гарбуз малесенький. І побачимо, що в нас з цього всього вийде. Як ви бачите, я все-таки поставила мій бамбук, тому що мені він дуже подобається, як він тут виглядає на столі. І насправді нема просто іншого навіть місця для нього. Також додала ось такі малесенькі гарбузики. Бачите? І вирішила ще прикрасити отакими шишками. Мені здається, все дуже гармонічно, класно дивиться. І, до речі, ось це не справжні свічки. Вони на батарейках. Зараз не видно, але це буде дивитися максимально класно. Ну що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, підписки, коментарі. І дійсно, мені дуже відгукується те, що ви почали коментувати більш активно. Це мені настільки подобається, я просто кайфую від кожного коментаря. В незалежності, він негативний чи позитивний. Це дуже класно, це значить, всі живі люди мене дивляться. Комусь щось відгукується, комусь щось не відгукується, і це супер. Дякую вам за це, продовжуйте в тому ж дусі. А ми з вами вже зустрінемось зовсім скоро в наступному відео. Па-па-па-па, цілую вас!